не випадково Майя Плесецька казала, що балет – це каторга в квітах, тому що наші артисти займаються з самого рання до пізнього вечора. Насправді, незалежно від того, чи ти прем'єр, чи ти, наприклад, артист кордебалету, в тебе кожен ранок відбуваються класи, саме те, що ми бачили. Це якраз, коли педагоги, репетитори балету займаються з всіма артистами технікою, починаючи від батмана, пліє, тандю і різних хореографічних комбінацій. Тому обов'язкова умова, щоб артисти відвідували ці класи і покращували свою техніку. Потім увесь день у них ще репетиції вистав можуть бути або групові, або індивідуальні. Через те, що ми відмовилися від російського репертуару повністю, у нас наразі балетних вистав залишилось не так багато. Це в основному класичні вистави, такі як «Жизель», «Дон Кіхот», «Баядерка», але є і авторські проекти, наприклад, такі як балет «Доля», який поставив прем'єр балету «Раду Поклітару». Ще окремо ми плануємо поставити балет на музику сучасного українського композитора Олександра Родіна, і вставити буде Олексій Скляренко. Саме він сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил України. І ми наразі ведемо перемовини для того, щоб його відпустили до нас в театр, поставити цю виставу. Тож очікуємо, це буде, знаєте, така сповідь людини, яка пережила війну.